Всім привіт! Мене звати Надія, це мій канал Lolina Decor Elements, який присвячений рукоділлю, в'язанню, тканню, всьому тому, що я творю та витворяю своїми руками. Рада вас вітати на каналі. Не типове відео для мого каналу, тому що це буде відео з відповідям на ваші запитання, яких було дуже-дуже багато. За що я вам вдячна. Буду підглядати на комп'ютері, тому що думаю, камеру, може, лишу обличчя, може, трішечки, не можу її опустити. Хотіла вам показувати процес, а саме я вже буду сьогодні починати писанки писати, да, для майстер-класу, щоб принаймні показати якісь готові. От, в мене вже тут матеріали, віск, фарбники, які я маю віднести на майстер-клас, писачочки мої лежать. Пошеруджу. У цьому писачку 35 років. Да, це мій такий писак. Він, звісно, виглядає не дуже охайно. Я чищу писаки перед тим, як працювати. І він виглядає страшенно так, тому що він після майстер-класу. Ще покажу ще писачок, якому вже 41. Ні, чекайте. Цьому писаку 35. У мене ще є такий писак, знаєте, оцим десь по 33. Страшні. Каже одна моя знайома, як моє життя. Але не будемо за моє життя, в мене життя чудове. А ось цей писак, бачите, він довгенький. Йому, це мені було 7, то йому 38 років. От, це мої писачки, мої інструменти. Я в передньому тижневому влозі показувала одну фотографію, вставляла. У мене є з собою декілька фотографій з моїми писаночками. Фотографії я робила на свою камеру професійну, яка теж вдома. Такі писаночки, бачите. О, зловила. Ось ця красива фотографія. Це все мої писанки, це мною писані. Дивіться як. О. Так, це фотографії. Використовувати на майстер-класі я буду книжку, яку дуже люблю. Це книжка в мене від Свідчаду, вона 2005 року, і я її купила, як тільки вона була видана. Це Віра Манько, львів'янка, я її особисто знаю. І також ще Марина Верхова, Тарас Городецький, Зоряна Григорійчук та Марія Янко. От з них я знаю Марію, я знаю Віру. От, от така книжка. Якщо ви побачите цю книжку десь на залишках в магазинах, я раджу її придбати. По-перше, тому що вона написана красивою мовою. Це дуже важливо. Так, по-друге, вона включає в себе ці регіони, які в нас були відібрані. Ми зараз не говоримо за ті регіони, які у нас анексовані і повернуться до нашої рідноненьки, а я кажу за ті регіони, які ми віддали, коли нам доєднали Крим, щоб ми за рахунок водосховища могли забезпечувати Крим водою та електроенергію. За це ми від нас відщепили наші регіони. І для того, щоб Польща не підіймала скандал з приводу 39-го року, нашу Холмщину та Перемишль, наші регіони українські, віддали також Польщі. То давайте будемо свідомі і розуміти, що територія України насправді набагато більша. Так, що тут хорошого в цій книзі? Це друге видання доповнення. Перше було, мені здається, в 2002 році, чи щось таке. Тут є, по-перше, фотографії старі, чорно-білі. Гарна дуже подача матеріалу.
є інформація, так швиденько покажу, є інформація по символіки, яка присутня в інших видах народної творчості. Це і кераміка, і різьблення. Є ось такі красиві лінагравюри 19 століття. Бачите? За лінагравюру, що сьогодні будемо говорити з вами. Тут є символіка української писанки, що буде цікаво початківцям. В цій книзі, а що добре, що є ось такі таблиці, які зібрані по регіонах, і ви можете подивитися і може навіть знайти населений пункт ваших пращурів чи ваших батьків, чи вас, якщо ви живете не в місті. Я тут знайшла, до речі, селище, де жила моя прабабуся. От. По маминій лінії ми з тих кулаків, що жили і непогано жили собі на Черкащині. От. Тож, є Івано-Франківщина, є всі-всі-всі регіони, є Холмщина, в тому числі Львівщина, Київщина, я дуже люблю Чернівецька область, Хмельниччина, Вінниччина. Раджу цю книгу, дійсно вона в мене Київщина, Житомирщина. Зараз покажу, вона така яскрава. От. Хороша книга, раджу. Тут є трішечки схематично етапи. І стосовно писанки, в мене є майстер-клас на каналі. Він ще поганою українською мовою, але якщо вас цікавить, ви побачите там весь процес. А тепер я відкрию ноутбук і буду читати ваші запитання і давати на них відповіді. Всім привіт! Якщо що, я тут поряд з вами. Давайте буду відповідати на ваші запитання. Такий ракурс взяла, щоб було і руки видно, і щоб я принаймні слідкувала, що там відбувається в кадрі. Це вже буде дубль 2, насправді, тому що частково не записалася, було декілька дзвінків і збивало мені весь ритм. Так, почнемо. Я почну з запитань, які під самим відео. І буду намагатися відповідати по факту і по суті, щоб не розтягувати процес. І як я вас і попереджала, я буду писати писаночки. У мене вже за перший дубль готово декілька таких манюсь. Але ще в планах пописати. Тож, починаємо. Зараз кавки. Чин. І погнали. Якою в своїх мріях ви бачите нашу Україну? Я бачу нашу Україну незалежною, я бачу нашу Україну самодостатньою, яка не шукає в комусь брата, свата, адвоката, яка розуміє, який скарб у вигляді українців вона має, і яка шанує кожну людину. От такою я бачу Україну. Так, запитання. Вікторія Сідорова. Порада і орієнтир, ваш ткацький верстат. І знак запитання. Я не розумію, в чому запитання, Вікторія. Під багатьма відео є пряма ссылка, пряме посилання на мій верстат, де купила, на магазин, вартість і так далі. Будь ласка, переходьте за посиланням, дивіться вартість доставки до своєї країни, купуйте і починайте ткати. Просто не зовсім розумію запитання. Що ви викладаєте, де та чим займатись професійно? За фахом я викладач-дизайнер, бакалаврат, за магістром, в мене дві магістерські роботи, буду малювати паралельно, бо так заговорюся. За
за магістерською українською, я дизайнер інтер'єру, за магістерською норвезькою, в мене є магістр, який я отримала в Норвегії, я магістр з традиційних мистецтв та традиційних культур. Що я викладала? Я завжди викладала, власне, дизайн інтер'єру та ландшафту, дизайн середовища, дизайн меблів, історію дизайну, малюнок, живопис, все, що відноситься до підготовки майбутніх дизайнерів. Зараз я інколи читаю лекції як запрошений викладач, лектор, але зараз я займаюся в Лондоні, в Інституті історичних досліджень, я науковий співробітник. Я продовжую своє наукове дослідження і досліджую я. Там будуть ще далі запитання, тому я так детально зупиняюсь. Я досліджую зараз вуличне мистецтво візуальне, як комунікацію в урбанізованому суспільстві та урбанізованому просторі. Так, однією фразою. Так, далі. Ольга Колос. Тут запитань немає. Просто великий коментар. Дуже дякую за це. Ваші подорожі. Хто ви за фахом? Тільки що відповіла. Тут мамульчик пише. Дорога моя дитина. Я прочитаю, бо мама ж дивиться мої влоги і потім скаже, чому ти пропустила мій коментар. Дорога моя дитино, я дуже тішусь тим, що втілюєш мрії моєї чудової мудрої матері. Найбільше щастя – це бачити світ своїми очима. Я теж так вважаю. Здоров'я тобі і нових вражень від подорожей. І, звісно, всім нам миру. Це моя мама. І там буде далі запитання, де моя мама живе і в якій країні вона зараз перебуває за кордоном. Моя мама перебуває в Києві, в Україні, бо вона киянка і українка. І, власне, там буде ще запитання, звідки в мене така тяга до мандрівок. Моя дорога мамулька відвідала, до прикладу, Мексику, де я ще не була. Вона відвідала так само, як і я, Китай, Індію. І моя мамуля з своєї молодості подорожує. І це те, до чого вона мене теж привчила, надихнула мене. І моя бабуся, мамина мама, на жаль, не мала змоги подорожувати, але завжди вважала, що найбільша цінність, яка у нас є, це нові враження. От, мамуль, я тебе люблю. До зустрічі скоро. Скоро будемо обійматися. Так, таємничість, так, 51 країна. Так, я зразу буду казати, щоб не розтягувати, Лідія Князєва. Я вас прошу звернутися до мене в Інстаграм, щоб ми якось списалися. Посилання на Інстаграм-сторінки є під будь-яким моїм відео. Напишіть мені на мій в'язальний Інстаграм, чи такий звичайний людський. Бо ви найближча до цифри. Ви написали 51 країна. А насправді я відвідала на даний момент 53 країни, але ви були найближче за всіх. Вас очікує подарунок. І запитання від вас теж цікаве, в якій країні ви б хотіли залишитися жити в мирному житті. Я б хотіла залишитися в мирному житті, в тій країні, де я буду жити з своїм чоловіком, де я буду не боятися за його та свою безпеку, та за безпеку своїх батьків і своїх друзів та родичей. Я б хотіла залишитися в Києві. Ось така відповідь в мене. Час надію. Іринка з Харкова. Іринка. Так, малювання, ткацтво – це взагалі відвідали. Чекаю на ваше відео. Як я почала в'язати? Так, перший мій в'язаний виріб. Зараз ми запрягнемо в невдалі проєкти. Це шарфик, який був по довжині 20 см, я думаю, моя мама його ще десь зберігає, який я зв'язала гачком для свого старшого брата. 20 см, боже, як я захрипла. Зараз, вибачте. Отож, цей шарфик був 20 см, гачком зв'язаний з різних ниток. Брат мені досі той шарф згадує. Я, як розумієте, його не дов'язала.
Це було десь, мені було 7 чи 6, чи щось таке. Зовсім-зовсім такий несвідомий вік. Потім я поїхала до Норвегії, де в'яжуть, це вже був 2011 рік, там в'яжуть всі, навіть чоловіки, і навіть на вечірках. Це був шок-контент для мене та моєї подружки Ані, теж киянки, яка теж зі мною вчилася в Норвегії, коли навіть чоловіки подоставали своїх проєктних сумок, я навіть тоді ще не знала, що таке проєктна сумка, подоставали проєкти, почали на вечірці в'язати. Такий от шок-контент для нас з Анією був. От, і, власне, тоді я зв'язала шапку гігантську, яка лежала на плечах реально. В мене навіть наша фотограф креативна Олена попросила, щоб я повторила цей виріб для неї, але я розпустила і зв'язала плед, тому що було холодно. І цей плед досі живий, такий синенький. От, потім я приїхала до Києва, повернулася в 13-му. У мене були залишки величенькі такі, і рису різного, і я почала плед. Я його закінчила десь за 7 років. Він досі живий, його дуже любить наша кицька з таких трикутників. Буду в Києві, покажу вам свої готові пледи. Буде таке окреме відео по моїх пледах. От, отак. А потім ковід, потім дуже нервовий період на роботі, коли я мала пройти акредитацію кафедри. І це було дуже складно, морально та фізично, і я просто в'язала і для цього знаходила якийсь такий відпочинок. От, їхали далі. Планує з півниками щось подібне, подорожує тра-та-та. Питання. В мене багато друзів по цілому світу, чи зуміли ви їх всіх відвідати у своїх подорожах? Ні, друзів в мене дуже багато за кордоном, і це не тільки друзі, а і колишні студенти, які стали друзями. Коли я десь за кордоном, я, звичайно, пишу, що я приїжджаю, інколи виходить відвідати, інколи ми не бачимося, це нормально, це життя, всі зайняті люди. От, далі. Що ви самі хочете нам розповісти? Та що, що завгодно. Так, творити, надихати. Що? Так, от тут цікаво. А характеризуйте свою творчу діяльність до початку ведення каналу та як змінилися ваші інтереси, захоплення, подавання в рукоділлі з веденням каналу. Цікаво дізнатися, чи які відбулися зміни, чи вони спричинені чимось, що мотивує надихати творити. Чи бували такі ситуації, коли ви не мали бажання нічого творити? Якщо так, як ви себе витягували з цього? Що мрієте опанувати найближчим часом? Можливо, це якась техніка чи зовсім нове мистецтво для вас? Ви любите готувати? Розкажіть про улюблену страву. Дякую. Дуже багато запитань від цієї людини. Зараз я скажу, хто це був. Це була Тетяна Шевчук. Тож, почну з кінця. Я люблю готувати. Я готую рідко, але мітко, як то кажуть. Моя фірмова страва – це мусака грецька, але я її готую з білим м'ясом, тому що червоне м'ясо я майже не їм. От. Тепер, такої ситуації, щоб мені не було бажання щось творити, я не пам'ятаю в своєму житті. Це я маю вже, мабуть, помирати. Або від головного болю, або від мігрені, або я не знаю від чого, але не пам'ятаю я так, щоб мені було якось... Не хотіла щось творити. Стосовно змін каналу, ви знаєте, ну я не думаю, що в мене якісь відбулися зміни в творчості з веденням каналу. Я як в'язала те, що я в'яжу, так я і в'яжу. Ну от. Тобто не бачу я ніякої зміни в своїй творчості з веденням каналу. Я ж веду канал не для того, щоб в'язати. Я веду канал, тому що в'яжу. Ну і не тільки. Тому тут така логічна зв'язка в іншу сторону. Так, яка техніка? Я планую згадати ту техніку, яку колись обожнювала. В університеті у нас була лінагравюра.
Мої лінагравюри є в підручнику з шрифтів та шрифтової композиції. Мій викладач їх відібрав. І я вже подивилася тут інструменти, які продаються. Тож я планую трішечки згадати цей вид графіки. Це не зовсім рукоділля, це графіка. Але це красиво, лаконічно. І в мене це виходило колись. І хочу знову пригадати, як це. Яка найумрієшніша країна, в якій не бували? І що саме вабить її відвідати? Я дуже хочу побачити Японію. Я була в Китаї, я була в Індії, я була в Індонезії. В Японії не була. Це моя мрія. І така мрія, знаєте, поки що не здійснена, тому що я хочу поїхати з чоловіком, а чоловік в мене не виїзний, як і всі чоловіки наразі. Ну, ті, хто не готові виїжджати нелегально, або ті, хто не має офіційних підстав, які дозволяють виїхати. Тому я дуже хочу в Японію, що вабить все. Вабить філософія, література японська, вабить поезія японська, національні костюми, традиції, їжа. Я дуже люблю японську їжу. Що ще вабить? Люди. Мені здається, вони чемні, інтелігентні, виховані, артистичні. Японія на першому місці. На другому місці це Нова Зеландія. Просто тому, що там неймовірна по красі природа. На третьому місці Канада. Дуже хочу відвідати Канаду. Особливо озерну, знов-таки, природа. І дитячі книжки про канадську природу та тварин. Я коли вперше побачила ваш канал, то подумала, що Лоліна – це ваше ім'я, наголос на другому складі – Лоліна. Так, незвичайне. Вдячна вам за вашу енергію. Де ж запитання? Цікаво проводити час з собою. Багато друзів, бо з вами цікаво. Питання, чи є серед них хтось особливо близький? Так, в мене багато друзів, ви праві. В мене багато друзів і знайомих, але близьких, як у кожної нормальної людини, в мене лічені. Тому що близькі люди – це ті люди, які близенько до серця. І в мене є близький друг-чоловік. Я вірю в дружбу між чоловіками та жінками. Я взагалі не розумію, як гендер впливає на дружити з людиною чи не дружити. Не розумію цього. От, тому в мене є друг чоловік. У нас дуже такі довірливі стосунки. І в мене, звісно, є подружки близькі. Я маю відчувати, що це людина моя на 100%. І вона стає близькою людиною. Але ви праві, я самодостатня людина. Я не розумію, коли кажуть, що самотньо. Ну, мені не буває самотньо. Мені завжди є чим зайнятися, коли я одинка. От. Хоча я люблю спілкування. Так, стосовно прізвища свого, я розповім дві цікаві історії. Я вже стосовно того, що Лоліна. По-перше, я Лоліна на перший склад. Наголос. По-друге, в університеті колись у нас була методист, яка вирішила, що я не Лоліна, а Лолінні. Вона мені в всіх документах додала другу букву Н, і я перетворилася на Лолінні. Це було смішно. І ще смішний був факт, коли мій керівник магістерської в Норвегії чемно так мене перепитав, каже: «Ти от підписуєшся, Надія Лоліна, скажи, а Лоліна – це твоє друге ім'я чи це прізвище?» Тому що у норвежців в них зазвичай два імені. Перше і друге. Тобто Анна Марія або, господи, я хотіла швидко сказати, Софі Анне чи Кіне Софі.
то в них дуже часто два імені офіційно. От, тому для них дуже звично, коли два імені, а потім прізвище. Ну, це було цікаво. От такий досвід стосовно прізвища. І там далі буде запитання, раз ми вже за це заговорили. Чому саме так називається канал? Тому що я дизайнер. В принципі, мене по прізвищу знають в Києві. І я планувала продовжувати тему, яку я вже останньо в свої проєкти робила. Я завжди своїм клієнтам дарувала щось створене руками. Або картину, або якусь вишиту подушку, або якийсь плед. І мені це подобалося, і в принципі про це мав бути канал. Але сталося так, що канал я завела в січні 22-го року, а в лютому сталася війна, і мої проєкти всі позависали, деякі відмінилися, і я потім поїхала, ну і, коротше кажучи, отак. Але я сподіваюся, що я до цієї теми повернуся. Хотіла б ви створити щось своє, особливе, національне? Так, оце дуже таке дивне запитання, буде декілька дивних запитань. От я зараз роблю писанки, для мене це національне. Щось своє національне? Це якось не розумію навіть. Своє те, що потім інші українці сприймуть як теж споріднене, почнуть розвивати, створять цілий напрямок в народному мистецтві, воно стане національним. Ну, кожен художник за це мріє. Надія, пам'ятаю, ви купували набір Punch Needle вишивки. Що плануєте вишивати? Може, вже є якісь наробки? Навіяно екскурсію в музей текстилю. Так, наробки є. Насправді, я купувала три набори для подушок. І одна вже навіть натягнута на таку спеціальну раму, яку я теж купувала. Але та голка, яка була в комплекті, мені не підійшла. Мені було дуже складно з нею якось впоратися, саме тому я купила той набор. Але я ніяк за нього не сяду. Як давно прийшла думка створювати самій такі картини? Чи плануєте ви повертатися до Києва? Сподіваюсь, коли ви повернетеся на Київ, ми не залишимося без подорожі надовго. Я теж сподіваюсь. Картини? Ну, я завжди хотіла ткати. Ще з 12-го року, коли я спробувала справжній ткацький станок в Норвегії. Тому я завжди хотіла мати ткацький станок, але такий, знаєте, справжній верстат. Для цього потрібно багато простору і розуміння того, що найближчим часом ти нікуди не поїдеш. От, тому що перевозити його доволі складно. Тому давно хотіла. Де берете сили, коли і чого нічого не хочеться? Чому черпаєте натхнення? На що спираєтесь, прямуючи до мети? Так, ну, в мене немає таких ситуацій. Ну, немає в мене таких ситуацій, коли мені нічого не хочеться, чесно. Мені завжди щось хочеться. Особливо розпочати новий процес, коли в мене їх, ну, дуже багато на спицях. І треба позакінчувати те, що вже розпочато, а мені хочеться щось новеньке взяти до рук. Так, поїхали далі. Так. Надихаєтесь на в'язання нових проєктів? Природа, квіти, люди, якесь красиве обличчя, якась картина. В світі стільки прекрасного, стільки того, що може надихнути. Сміх людини, музика, танці, якийсь неймовірний перформанс. Да будь-що. Головне бачити цю красу і головне, щоб надихатися цим, не проходити повз. В кількох країнах я ще не була. Гарне запитання. Насправді, наскільки я знаю, я можу помилятися, країн в світі 160, десь так, я не була в двох третинах. Тому ще багато переді мною.
того, куди варто поїхати і що варто побачити. От. Далі. Чи є такі види творчості, якими ви не володієте? В'яжете, робите палантини, пишете вірші, малюєте писанки – це те, що я знаю. Але щось мені підказує, що ви багато чого вмієте. Розкажіть. Цікаве запитання. Так, ну, я люблю танцювати. Непогано танцюю, я вважаю. Я колись співала. Наприклад, я не вмію грати на музичному інструменті, але завжди дуже хотіла. Колись мама домовилася за те, що мені будуть давати уроки музики фортепіано. І ця шалена жіночка била мене по пальцях. Вона ударила мене один раз. Я їй сказала, якщо вона ще раз до мене доторкнеться, я скажу мамі, що це наше останнє заняття. Вона ударила мене ще раз. І це було наше останнє заняття. Я розумію, що зараз хтось скаже, що я втратила дуже багато, але я не втратила себе, знаєте. І я дуже вдячна мамі, яка мене підтримала в цьому. Ми просто так дійшли до висновку, що це був не той час і не та людина, яка б мене мала вчити. Я й досі планую опанувати музичний інструмент. Наприклад, мій старший брат грає на гітарі. От. І це круто – вміти грати на музичному інструменті. Колись я співала в церковному хорі, в мене було сопрано, потім декілька лекцій підряд, і голос в мене пішов. Зараз я от хриплю, як півень на світанку. От. Квітні назавжди до Києва. Як щодо довгенького кардигану? Я, знаєте, вважаю, що довгий кардиган актуальний в теплій країні, де не носиться верхній одяг, де отак накинув довгенький кардиган на футболку з шортами чи джинсами і пішов собі. Коли нас лімітує верхній одяг по довжині, по об'ємах, то довгі кардигани мені якось вони недоречні. Дома носити довгий кардиган мені незручно, воно мені буде заважати. Тому довгий кардиган поки що ні. От. Я люблю не кропи, я люблю нормальний по довжині одяг. Серед верхнього одягу я більше люблю короткі речі. Мені в них зручніше, тому що я дуже рухлива людина, і коли воно щось там болтається біля колін, мені якось ніяково, мені заважає. Хоча плаття довгі я ношу. Це так. Так. В квітні до Києва назавжди, я не знаю. Назавжди це дуже сильне слово. І мені здається, я впевнена, що війна навчила нас, що назавжди, ніколи, отакі слова, вони дуже-дуже складні для використання. Вони зобов'язують. Тому я не знаю поки що відповісти стосовно квітня назавжди. Поки що в квітні я приїжджаю на 10 днів. Підсумки моєї роботи в Лондоні, плани на майбутнє. Планів на майбутнє поки що немає. Або їх дуже багато, або за них говорити рано, тому що це плани, це не цілі. Стосовно підсумків моєї роботи тут, наразі це дві статті. Одна вийшла, одна в роботі науковій. І це також наробки на наукову книгу. Я не встигла трішечки з нею повністю, як я хотіла. Але вона в такому стані вже добре підготовленому. Тому подивимось, я сподіваюся, я зможу її продовжити. Я маю на увазі цю наукову роботу. Хочу запитати, ким ви мріяли бути в дитинстві і чи задоволені зараз своєю професією? Якими видами творчості хотіли б ще займатися? Ну, про творчість я вже говорила, про професію. Я закінчила хіміко-біологічний клас. Планувала бути лікарем, мріяла стати хірургом. На це не сталося в моєму житті. Я дизайнер, як я вже казала. Чому цього не сталося? По-перше, в мене поганий зір. По-друге, в нас в 90-ті не було грошей за контрактну форму навчання в медичному. Вступати в медичний 5 разів кряду я вирішила не варто.
Хто колись вчився в медичному, той знає, про що я. В 90-ті це був, мені здається, найкорумпований вуз в Києві. Якщо хтось з вас вступив власними силами, без якихось баранчиків забитих, то я вам пишаюсь, ви молодці. Я задоволена вибором своєї професії. Я була прекрасним лікарем, але, як шуткує мій тато, ти доктор наук, а ти лікуєш простором. В принципі, тато правий. Лікувати людину можна і гарно спроєктованим простором для неї чи нього, чи них. Так. Така от висиночка в мене намалювалася. Коловорот називається. Вам дався перехід на українську в блогерстві. Чи не дратують виправлення? І моє припущення про туризм 40 країн. Ну, за припущення про країни я вже не буду за це торкатися, тому що в нас же є переможець. Перехід на українську в блогерстві мені дався, в принципі, легко. Чому? Тому що це було свідоме рішення. На українську в побуті ми перейшли з чоловіком в 22-му. В 14-му ми перейшли в подорожах за кордон. І коли зі мною говорили українською з 14-го і до того навіть, я намагалася завжди відповідати українською. В мене бригада моя будівельна. Це були хлопці з Західної України. І був смішний такий випадок, коли... У мене є подруга, з якою ми завжди спілкувалися виключно російською, хоча вона зі Львова. І мені подзвонили мої будівельники, щось по якимось питанням будівельним. І ми з ними говоримо, з Віталієм українською, все, я кладу слухавку, і мені Тетяна, львів'янка, каже з таким львівським акцентом. А що це ми з тобою ніколи не говорили українською, коли ти так гарно говориш? Я кажу, то я не знаю, ти зі мною російською, то я з тобою російською. Такі випадки бували і до повномасштабного вторгнення, і до анексії наших територій. Але з 14-го ми почали говорити за кордоном виключно українською. Просто щоб не бути тотожними, щоб нас не ідентифікували за мовною приналежністю. Зараз я можу собі дозволити говорити російською. Тільки з тими людьми, які, я знаю, не володіють українською. От просто не володіють люди. Або вони з Балтійських країн, або вони дуже давно переїхали за кордон з російськомовних міст і не мали там, наприклад, в школі української мови взагалі. Я вчилася в російськомовній школі. В мене всі уроки були російською. У нас підручники були російською. При тому, що школу я закінчила вже в незалежній Україні. В мене в російськомовній школі свідомо на українську перейшли тільки два вчителі. Вчитель історії, який я і досі безмежно вдячна за вміння аналізувати та розуміти, що відбувається в світі. Знаєте, без такої зашореності на очах, без ентузіазму зайвого, без якихось таких наївностей та таких ідей якихось. Так, треба помити руки. Перепрошую. Привіт. Пройшло хвилин 10-15. У мене пофарбовані мої писаночки, які я писала. Перший шар. Не дуже свіжий яйць, тому погано кладеться фарба, але вже як є. Це я вмикаю знов ноутбук. Так, ми зупинилися з вами на запитанні, чи дався перехід на українську в блогерстві легко чи ні. Чи дратують виправлення? Ви знаєте, я сама себе інколи виправляю, тому що в мене все одно присутні русизми і суржик, але я вірила і буду вірити, що будь-яка мова, вона стає кращою тільки, якщо людина користується нею. Якщо вона спілкується, читає, пише. Так, тут Мірослава пише. Мірослава Степанченко.
В неї дуже класне запитання, і я Мирославі хочу відправити подаруночок за це запитання, тому що запитання в неї таке. Якби у вас не було жодних фінансових обмежень, чи займалися б ви благодійністю, і чому посвятили б своє життя? Я вам хочу сказати, що якщо б в мене не було фінансових якихось труднощів, і я взагалі була б запредельно безмежно багата жінка чи людина забезпечена до кінця життя, то я б, звісно, займалася благодійністю і я б створила такий проєкт, як колись існував в Києві, але наразі в зв'язку з війною він припинив своє існування. Я говорю про університет для пенсіонерів. Був такий учбовий проєкт, коли люди похилого віку могли збиратися, їм читали лекції, їм давали знання з іноземних мов, в них була можливість спілкуватися, набувати якісь нові знання. Я не вірю, що людина у похилому віці не може сприймати інформацію. Їй складніше це робити саме тому, що вона цього не робить. Як тільки людина починає щось вчити, в неї активується мозок, і людина починає краще споживати, вживати нову інформацію. Я вважаю, що ситуація з людьми похилого віку в нашій країні така, що вони чітко розуміють, що вони країні не потрібні. Мені це неприємно. І я вважаю, що такий проєкт, як от університет для людей похилого віку, запрошувати до них політологів не заангажованих, які б відповідали на запитання, які б пояснювали якісь такі ключові моменти, психологів, аналітиків, які б давали їм нові знання з мистецтвознавства, з якихось традиційних ремесел. Це було б круто. От саме таким би я займалася. А стосовно, до прикладу, допомоги тваринам, я це і зараз роблю, навіть коли в мене я заробляю на життя. Тобто безпритульним тваринам я і зараз допомагаю, і вважаю, що у нас в країні, на жаль, нелімітована кількість розведених тварин, що спричиняє таке ставлення. Тварини мають бути або з притулку, або селекція виведення тварин має бути дуже жорстко лімітовано. По-перше, це більш гуманне ставлення до тих тваринок, які використовують для розведення. Тобто розводчики, вони не використовують тварину, знаєте, безкінечно для виведення нових тваринок. Коротше, це дуже складне запитання в плані тварин, але от я почала б з пенсіонерів. Отак. Далі. І Мирослава отримає подаруночок від мене за це запитання. Чи вважаєте ви, що в'язання з вами на все життя? Вважаю, що так. Від цього не можна, принаймні, пряжі в мене і матеріалів вже до кінця життя точно. Питання російською. Пробачте мені за російську мову, мені 74, я живу в Вінниці. Не так давно почала дивитися ваші етери. Ви стали моєю подружкою. Дуже дякую за це. Наталія Кріл. От, я за фахом музикант. В'яжу з 6 класу. Як все починалося? Це в якомусь далекому дитинстві, що має під собою почву. Тому що те, що ми отримали, ми маємо все життя. Я з вами повністю погоджуюсь. Я креативна з дитинства і дуже люблю творчість з дитинства. От, дякую вам за ваш коментар. Так, Натка пише, Наталка Капучитароса. Навіть складно порахувати, скільки країн за всі твої відео ми відвідали. Пальце в небо 43. Неправильно, Наталочка. Так, коли ви приїдете в Київ і чи організуєте в'язальну зустріч?
Я в Києві буду в квітні з 10-го, дай Боже, дуже сильно все залежить від транспорту, як я буду добиратися. Буду добиратися через Чернівці, тому що на польському кордоні не зрозуміло що, і купила квиток через Румунію. От, буду з 10-го десь по 21-ше. Ну, давайте списуватися, у всіх у вас є мій інстаграм, пишіть. Є люди, з якими я точно побачуся з в'язальної спільноти. А якщо ви хочете якусь таку зустріч в'язальну, пишіть більш конкретно, буду щось вигадувати. Питань в мене купа і всі при зустрічі. Це Наталка. Наталка, з тобою побачимося точно. Так, Таня Котюк дуже багато мені прислала запитань. Чи залежить хобі, вибір хобі, з яким працюєте, від настрою, звісно, як у кожного. Чи є вироби, які летіли на спицях без перев'язів і за яких умов, для якого? Для мами в'язала светр, після того, як в'язала такий самий для себе, вже не було питань до конструкції, просто в'язала і легко, тому що мама чекала, а коли мама чекає, ви знаєте, треба робити і тут, і зараз. От, Надя, питання, яка причина в'язати вироби на продаж? Що вас надихає це робити? Запитання. Ну, по-перше, я не в'яжу вироби на продаж. Якщо в мене щось купують, то мене купують за те, що є в наявності. Тобто не було в мене ще такого, щоб мені замовили конкретний виріб за гроші. От, тому таке запитання доволі дивне. Мене не надихає це робити. Якщо в мене купують готову річ, я дійсно безмежно щаслива. А якщо мені просять зв'язати щось на замовлення, я зазвичай такого боюсь. Я в'яжу тільки, рахуйте, скільки, 3-4 роки, це дуже мало. Я не в'яжу на машині, я в'яжу руками. І це дуже складно, я рахую, вгодити. Тут собі інколи не можеш догодити. А комусь ще й за гроші, це просто, це дуже складно. Так, тут буде багато запитань. І це в мене, так, я навіть не знаю, хто це, зараз я спробую відкрити. Лідія Клиндюк. Дуже багато запитань. Так. Яку музику ви любите слухати, коли в'яжете? Я слухаю різну музику, у мене буває різний настрій, як у будь-якої людини, тому я можу слухати і якийсь м'який рок, і да-да-да, не лякайтеся. Я обожнюю класику, класичну музику, я можу слухати джаз. Все залежить від того, який настрій і яке самопочуття. Дуже часто в'яжу в тиші. Мені не потрібен якийсь супровід для того, щоб пов'язати. Тиша лікує, знаєте. Далі, з якою знаменитістю ви б хотіли зустрітись? Дуже б хотіла зустрітися, якщо можна обирати, з будь-кого. Це з художниками Відродження. Хотіла б зустрітися з Боттичеллі, наприклад. Хотіла б зустрітися з Ейнштейном. Він був цікава особистість. Дуже хотіла б зустрітися з Екзюпері. Мені подобається його творчість, його цитадель. Дуже раджу почитати, якщо не читали. Що ще? Хто ще? Хотіла б, мабуть, зустрітися з... Хотіла б зустрітися з Конан Дойлем. Дуже. Бо в нього була трагічна така доля, і мені дуже подобаються його романи. Не ті, що присвячені Шерлоку Холмсу, а його фантастичні твори. Він був дуже креативний. Який найкращий подарунок ви отримали? На річницю нашого весілля я попросила в чоловіка не каблучку з діамантом, як слід, да, мабуть, комусь, а я попросила мольберт. Ось такий от подарунок. Ще один з найкращих подарунків, який в мене був в житті, це мій тато колись, коли ми дуже бідно жили, привіз мені цілу купу скляних баночок з голландською гуашю. Я, чесно кажучи, плакала, тому що ми погано дуже жили, і кожна ця пляшечка, вона коштувала, як, я не знаю, півкіло сиру, який ми рідко купували. Це був такий подарунок, знаєте, вкладення в моє майбутнє.
я татові досі вдячна і хочу сказати, що ця гуаш досі жива, я нею користуюся, тому що це дуже якісний матеріал, і в нього немає строків, це пігмент розкішний. От. Отакі два подарунки були в моєму житті най. Я могла, звісно, сказати, що там сумка брендова чи ще щось, але такі речі я купую собі сама зазвичай і не бачу в цьому нічого поганого. От. Так, які три слова описують вас найкраще? Мрійниця, мандрівниця і правдолюб. Отак. Ненавиджу брехню. Яка з країн вам ближча за всіх по духу? Греція, обожнюю, я там відпочиваю душею, Італія, але вона починає набридати і, знаєте, як це сказати, давліти, от, її забагато. Греції такого немає, Греція спокійніша. Дуже подобається Британія і дуже подобається Тенеріфи, Канарські острови та частина Іспанії, бо материкова Іспанія мені не заходить від слова зовсім. Так. Класне запитання. Якщо б хтось з ваших іноземних колег чи друзів завітав до вас у гості в Україну і попросив показати країну чи місто, коли б ви повели чи повезли в першу чергу? Ну, я взагалі-то вважаю, що Київ найкраще місто в Україні. Я не рахую, що Львів він прям такий найкрутіший, вибачте, львів'яни. За це я рахую, що Київ він неповторний, самобутній, він найкращий. Я б зустріла в Бориспілі працюючому, повезла б до Володимирської гірки. Ні, так, я б повезла до готелю «Салют», шедевру модернізму. Потім би ми пройшлися пішки від Арсенальної повз Маріїнський парк, повз Маріїнський палац, ми пройшлися до арки, потім по скляному мостику, потім піднялися би до Володимирської гірки туди наверх, там де ротонда, і вже там пішли би, теж спустилися б вниз від ротонди, коротше кажучи, отакий маршрут, і дійшли б до Андріївки. І ось так. Да. Поїли б в канапі. Такі в мене плани на Київ, як ви зрозуміли. Коли у вас день народження і де плануєте святкувати? Так, в мене день народження 6 квітня, дуже скоро. І в цьому році я планую святкувати день народження в маленькому містечку Фрум в Сомерсеті. Я нарешті доїду до Світланки, яка мене давно запрошувала. І там 7 числа у Фрумі ярмарок, ми з вами його будемо бачити в одному влозі. Так, Іринка пише, чи були в тебе якісь екстремальні вчинки, типу стрибка з парашутом і т.п.? Я думаю, що ти встигла щось таке втнути. Ірусь, ти 100% права. В дитинстві я дуже любила поїхати з татом на рибалку зимову. І поки він там сидить на лунці, накатувати довкола нього на своїх ковзанах свої показові виступи. Ну, по-перше, рибалки довкола були дуже проти, тому що вони не могли ані висловлюватись якось таким нецензурно. Я їм заважала, вони казали, що я лякаю всю рибу. От, я один раз пішла під лід навіть, бо потрапила в полонью таку. От, це стосовно дитячого такого. Після того був параглайдинг, після того був сплав на таких дуже бурхливих ріках. На одній чоловік пішов навіть під воду, його викинуло з нашого човна. От, це було екстремально. Дуже хочу парашут, але в мене зламана спина і шия, і мені не можна пригати, бо там іде сильний струс. Але, ну, є протипоказання, але я дуже хочу і дуже хочу, наприклад, отримати права на польоти. Хочу навчитися
водити літак. Це в мене з таких забаганок. Для мене це теж доволі було б екстремально. Ось писаночка, коловорот називається. Так, далі. А то щось дуже багато було. Найвдаліший та найпровальніший твій візуальний процес – це від Наталки. Наталка, привіт! Лише по одному. Найвдаліший, мабуть, що мій плед плахта. Коли буду в Києві, зроблю таке відео зі своїми пледами. Покажу вам всі свої пледи, розкажу про кожен. Провальніший, знаєте, я думаю, що він ще буде попереду. Але можу, мабуть, що згадати ту маєчку з льну в тестуванні у Наталі Аксьонової, яка в мене просто не вийшла, і я її розпустила. І зрозуміла, що це найпропальніший мій проєкт. Не тому, що опис поганий чи ще щось. У дівчат були дуже класні втілення. Просто це був не мій проєкт. Цікаво, що вплинуло на спортсменку, вчену дівчину, яка обожнює історію та подорожі, захопитися в'язанням. Тому що в'язання – це медитація, це спосіб пошуку запитань всередині себе, це можливість усумітнитися, сказати «я в'яжу», «начіпай мене», чи там «я рахую петлі». Ну так. Так. Запитань багато. Далі Тетяна Котюк. Знов запитання. Так. Чи є творчі процеси, які вибішують, дратують? Ні, таких немає. Яка їх подальша доля? Таких просто немає. Якщо я розумію, що зараз це процес не на часі, як то кажуть у нас зараз, то я його просто відкладаю, потім розпускаю або перев'язую чи дов'язую. Якщо є, то які табу є для вас у блогерстві? Табу в мене у блогерстві – розповідати комусь, як виховувати дітей, як поводити себе в сім'ї, яку мати зачіску, чи вислуховувати, що щось ви сьогодні втомлена, чи, наприклад, фраза «вам не личить сірий колір». От така фраза була в моєму блогерстві. Для мене це табу. Я ж не питаю підписника чи підписницю, що мені носити, правда? В принципі, я рахую, що в 44 роки людина або вже має власний стиль, або ще в пошуках цього стилю. І якщо вона до вас не звернулася як до професійного стиліста, то і не попросила поради, то це значить, що ваша порада цій людині не потрібна. В блогерстві ще говорити щось погане про інших блогерів, знаючи, яка це праця. Це я зараз не для того, щоб ви мене пожаліли, але кожен влог, навіть такий розмовний, як я зараз, це час. Це час на монтування, на витягування звуку, це інколи вкладання грошей в покупку обладнання. І це, коли ти починаєш щось говорити погане про іншого блогера, комон. Ну, тобто, це некоректно. Взагалі, коректності хочеться побільше серед собі подібних. От, чи буває придбання в'язальних забаганок для покращення настрою, чи згодом не стається річ сама по собі? Та, буває таке, от я купила, наприклад, собі ліки спиці, набір від чоловіка на день народження 4-4 роки назад. Я їм не в'яжу. Я б його з задоволенням продала, тому що з'явилися ті спиці, які мені більш підходять під мої руки. Але перетворювати свій в'язальний канал на магазинчик, я купила, а мені не треба, я не хочу. От. Але якщо вам треба, я шуткую. Так, серденькі. Далі йде 7 запитань. Олена Петрук. І такі запитання, знаєте, Олена Петрук, мені здається, дуже схожа на одну мою подружку, яка завжди все питає в лоб. Так, країн 37, ні, невірно. Чи впливає ваше нав'язання, ваш досвід дизайнера, чи як народжуються ідеї? Так, звісно, впливає, тому що інколи дивишся і розумієш, що, по-перше, людині, яка щось зв'язала, не личить. Погана конструкція, погано сідає, не відповідає її розміру, десь там брижить, ще щось. Але знов-таки, дивись запитання вище.
мене ніхто не запитав. Мене запитають, я скажу, причому я скажу це особисто, а не в коментарі для того, щоб образити людину. От, буває таке, що я дивлюся і розумію, що ця річ просто, ну, вона недороблена, недодумана, недоконструйована. Як в інтер'єрі, знаєте, дивишся і думаєш, боже, хто ж вам це таке зробив? От. Чи є у вас думки розробляти власні дизайни на продаж? Так, є. Є на Ravelry в мене 3 описи. Вони продаються, їх купують. Вони англійською мовою. Це була умова надання мені пряжі від спонсора компанії, яка цю пряжу виготовляє. Якщо був би попит українською мовою, я знала би, що в мене хтось купить цей опис українською, я б його переклала, але таких запитів не було, тому вони, ці 3 описи, існують виключно англійською. От. Далі. Розкажіть, як ви потрапили в Англію і ким ви працюєте? Я працюю науковим співробітником, я це вже сказала, дослідником. Як я потрапила? Мене запросили. Мене запросили продовжити моє дослідження. І в зв'язку з тим, що я жила в Ризі у подружки, за що я дуже вдячна, і я не розуміла, що робити і так далі, я погодилася і поїхала. От. Чи повертаєтесь до Києва назавжди? Слово «назавжди» ніколи. Я не готова їх транслювати після тих подій, які сталися у 22-му році. Я не знаю. Просто от не знаю. Це говорить вам людина, якою завжди все було розплановано. Ваш чоловік був з вами чи в Україні? Олена Петрук дуже нагадує мені мою подругу, я вже це казала. Мій чоловік не виїжджав за територію України після 23 лютого 22-го року. Він знаходиться в Україні, в місті Києві. Він не має документів чесних для того, щоб мати право виїхати за кордон. У нас немає 3 дітей, в нього немає інвалідності, він не є волонтером, хоча, як і всі, працює заради перемоги. От, саме тому він знаходиться там, де він знаходиться. Він не виїжджав, і виїжджати нелегітимно він не планує. Так, я вважаю, що це некоректно. З ким живе зараз ваша киця? Моя киця живе з своїм татком, тобто з моїм чоловіком, і чекає на приїзд мамки. Так, і так вийшло, відповім зразу, тому що гуртожиток, де я проживаю, не можна тримати тварин. Все було дуже просто. В якій з країн ви почувалися найкомфортніше? Це пов'язано з подібним до українського менталітету, звичаями, з кількома мовами володієте, і чи достатньо їх для такого активного туризму, як у вас? Так, мовами я володію англійською, французькою вільно я володію російською та українською. Я розумію трішечки польську. І не тому, що я частково полячка, а просто тому, що коли поляки повільно говорять, їх можна зрозуміти. Плюс я в Польщі була декілька разів, маю там теж друзів і колег. Так, що ще? Італійська мінімалка така. Мінімальна іспанська. Зараз вона в мене на паузі, але я починала її вивчати. Мов мені достатньо. Хотіла б ще знати арабську. Хотіла б знати хінду, наприклад. Дуже поширена мова в світі. Хотіла б знати китайську. Дуже багато китайців в світі, і китайська спільнота використовує свою мову. Чому б нам, українцям, слід було повчитися? От,
комфортно відчуваю собі в Греції, не тому, що греки схожі на нас, вони не схожі, а тому, що просто люблю цю країну. Коли їду до якоїсь країни, геть не шукаю подібності до України, їду тому, що вона відрізняється. От. І саме цим вона мене приваблює. Ось така писаночка, готова до наступного кольору. Чи повезете в Україну станок, на якому ви виготовляєте свої неймовірні палантини? Звісно, повезу, він був не дешевий і нездійснене бажання отримати один з них в подарунок. Я гадаю, що це не запитання, це просто ваша забаганка. Це нездійснене бажання, я не планую дарувати палантини. Якщо я когось зараз образила, вибачте. Це довготривалий процес, це робота. Я це сприймаю як светр. Ви ж не хотіли б, щоб я вам подарувала светр, правда? Цікаво, хто ви по професії, вже відповіла. Можливо, мистецтвознавець. Моя дисертація написана з теорії історії культури мистецтвознавства. Ви потрапили в яблучко, як то кажуть. Якщо б ви малювали картину, або ткали, або в'язали, вишивали в стилі кольорового поля, то які кольори і форми використали для Амстердаму? Оранжевий – 100%. Для улюбленої країни або міста, або місця, для Міконоса чи Санторіні я би взяла лазурит, лазурний, я б взяла аквамарин, бірюзу і все це замішала б. Якщо б у вас в руках з'явилася справжня райдуга, то яким чином ви б використали її, в якому вирубі? Я б створила проєкт будинку для громадського будинку, для якихось курсів, інституцій, дозвілля. Зробила би мультимедійні фасади різнокольорові, кольорами райдуги. І хотіла б, щоб ці фасади міняли колір відповідно до емоцій та настрою людей, які знаходяться всередині або які проходять повз. Ось така інтерактивна був би фасад. Дуже класне запитання. Це запитання мені задала зараз я вам скажу, Лариса Коломієць, і ви в мене отримає подарунок Мирослава Степанченко та Лариса Коломієць. Я вирішила двох людей зробити щасливими. Лариса, я б хотіла, щоб ви теж написали мені в Instagram. Вас очікує від мене подарунок. Meeting with Ukrainian Soul написала мені, якщо б ви були пряжею, то якою саме асоціація з букле? Таке різноманітне і складається з мільйонів баранців та завитків. Ви знаєте, я думаю, що я б дійсно була б букле, тому що я овен, тому що мені подобається ця пряжа, вона складна в роботі, але вироби, які з нею виходять, вони м'якенькі, вони чудернацькі, вони дуже-дуже затишні. От, і я б хотіла, щоб ви теж до мене звернулися, ви третя людина, яка отримає від мене подаруночок невеличкий. Так? Зверніться до мене в Instagram. Meeting with Ukrainian Soul. Дуже класний нік, до речі. Якщо б вам, і це в мене четверта людина, в мене буде 4 подарунки. Це Віталія Федоренко. Ви так поспіль йдете разом з Ukrainian Soul. Якщо б вам дали можливість зробити проєкт, будь-який будинок, міст, парк чи сад, щоб це ви вибрали, в якому місті і у світі? Відповім, не задумуючись, тому що у місті Києві є занедбана територія вздовж Дніпра. Це набережна, яка виключно існує для автомобілів. І мені за це дуже прикро. Я б хотіла зробити проєкт ландшафтний, створити там вертикальне озеленення вздовж річки, зробити набережну нижню не суцільним містом для графіті, а також для того, щоб там було комфортно пройтися. Хотіла б створити там зелену буферну зону для пішоходів, щоб люди могли пройтися від Аскольдової могили від пам'ятника Мардебурзького права до, наприклад, станції метро Дніпро. Отак. І, можливо, б кинула б якийсь пішохідний міст на ту сторону до гідропарку. Отак. Така відповідь. Ви мене четверта людина, на цьому подарунки закінчуються. Менталітет жителів найбільш схожий з українським, мабуть, що Словакія, але ми відрізняємося.
знов-таки ніколи не шукаю спільностей, завжди шукаю відмінності, мені це подобається. Коли в'яжете, в якій країні ви хотіли б опинитися? Хотіла б опинитися на своєму дивані в Києві, біля свого каміну, з кицькою на колінках. Що було до в'язання, яка творчість? Малювання, живопис, вишивання, що тільки я не робила. Чи подобався вам проєкт «Мур»? Слухали? Не знаю, що таке «Мур». Розшифруйте, послухаю, скажу. Так, Надійко, твій чоловік іноземець? Не знаю, чому ви так рішили. Мого чоловіка звуть Андрій, він киянин, українець. І все життя прожив у Україні, при тому багато зі мною подорожував. Я сподіваюся, після перемоги теж продовжу це робити. Яка найближча до України по стилю життя? Немає такої. Ми дуже відрізняємося. Це помітно за нашим менталітетом. І такої історії сумної, складної, різнопланової, як України, немає в жодної країни. Тому немає такої країни, яка найближча до нас. Валерія Колодій запитала мене це. Так, Натка мені задає запитання. Так, в тебе 3 години вільного часу і нічого, щоб займатися творчістю. Ні пряжі, ні олівця, нічого, інтернет відключили. Що ти будеш робити? Ну, дякую тобі, що ти не відібрала в мене в запитанні ноутбук, сяду писати роман. Якщо в мене і електричество, електрики немає, окрім інтернету, то почну прибирання. Я обожнюю прибирати квартиру. Для мене це теж релаксація і така, знаєте, можливість упорядкувати якісь думки. Якщо ні, вдягнуся, піду на вулицю гуляти. 3 години буду просто ходити і гуляти, обожнюю гуляти. Але за креативність тобі подобайка. Чому ви так назвали свій канал? Тому що вже казала, я дизайнер, і останні мої проєкти я комплектувала своїми індивідуальними речами дизайнерськими і хотіла про це розповідати на каналі. Сподіваюсь, до цього повернусь, коли повернусь в фахову роботу. Ну, я маю на увазі в практичну діяльність. Скільки вам років? Я не знаю, чи це запитання, чи ні. Мені 44 буде в квітні. Так, і тепер ще запитання в спільноті. Давайте я подивлюся спільноту. Вже швиденько, дуже багато наговорила. Дуже сподіваюся, це буде хтось дивитися. Це все моє. Так, тут повторюються деякі. Чи не плануєте зв'язати сукню? Ви знаєте, я в'язала сукню, в мене є тепла сукня. Я її рідко ношу. Пальто буде в мене, але воно буде не в'язальне. Що вас муляє, щоб таке зв'язати? Ще один зв'язати плед. Але поки що себе зупиняю. Чи є в мене бажання показати всі свої шкарпеткові шкарпетки? Ні, немає в мене такого бажання. Питання ще, чи повертаєтеся в Україну? Так, я повертаюся в Україну на 10 днів, а далі як буде? Що на найсподіваніше ви для себе зв'язали? Ну, оцей квадратом майку бабусиним, але, слава Богу, вона сподобалася мамі, і мама її забрала. Бо в мене було відчуття, що я її в'яжу чисто, що це ні-ні. Але все ж таки зв'язала, мамі сподобалося, я віддала. Дякую, матуся, що ти мене спасла від цієї речі. От. Ще, мабуть, що я не розумію в'язані купальники. Я от таке теж не розумію. Як таке можна носити, тим більше, що вони в'яжуться з бавовни, яка розтягується в воді. Так, далі запитання. Чи давно живу за кордоном? Яка ваша улюблена пряжа? Так, тут ще було, як давно ви в'яжете, я вже казала, хто за освітою, казала, ким працюю, казаю, які захоплення, окрім в'язання, все. Чи любите спорт? Обожнюю спорт. Займаюся, хоча інколи не скажеш. Давно живу за кордоном. За кордоном живу з 20 березня 22-го року. До 20 березня 22-го року перебувала в Україні.
Яка моя улюблена пряжа? Обожнює мохер на шовку. Дуже подобається букле, але яке. Ну, це залежить, яке букле. От, скоріш за все, мохер на шовку, він такий ніжненький. Так. Велике масштабне. В мене зв'язано 1, 2, 3, 4, 5 пледів. Я вважаю, що це масштабне. Чохол на крісло або обв'язати стіл, такого ніколи не було, або велосипед. Ні, не було в мене такого бажання. Це якась. Це просто треба фанатіти від цього. Або відкрити кафе в'язальне і поставити там той велосипед як арт-об'єкт. Ми займалися спортом, повишали розряд, отримували медалі, були в мене соревнования за рубежом, як давно в браке, хто по професії муж, мама давно живе вне України. Так, ну, запитання було російською, я відповім українською. По-перше, я не отримала розряд, в мене немає жодної медалі. Сталася дуже погана річ, і мені прийшлося піти зі спорту професійного. Але спорт в моєму житті зараз присутній. У мене не було ніяких змагань за кордоном. Так, давно в бракі, в шлюбі я в цьому році буде 19 років. Чоловік за фахом програміст. Моя мама живе в Україні і не живе за кордоном. Вона не виїжджала під час повномасштабного вторгнення. До того вона все життя своє прожила в Україні. Так, вона так само подорожує, як я, але в неї є дім. І я не побоюсь сказати за неї, її найбільш улюблена країна – це Україна. Україна, Київ, мама киянка до просто до наймеленшої своєї кісточки. Так, клітинки. Зв'язати кардиган за коліна, такий собі довгенький, вже за це відповідала. Навіть скажу так, що в мене є такий кардиган, куплений колись в магазині, він жодного разу не вдягнений. Нова річ в шефі. Про менталітет стосовно найбільше з українським не буду навіть відповідати, вже казала. Місто, чи не виникало у вас бажання оселитися в одному з них? Чи сумуєте за батьківщину? Звісно, я сумую. Яке ваше улюблене місце в Києві? Володимирська гірка. Люблю. Просто люблю. Без слів. Так, запитання від Саші. Саш, я не буду тобі подарунок за це запитання давати, хоча воно дуже класне. Тебе просто подарунок і так чекає. А це така невеличка секретність тобі. Яку б я хотіла бачити свою майстерню кімнату? Я б хотіла її бачити мінімалістичну, світлу, з величезним вікном в підлогу. Якщо б там ще був балкон, було б геніально. Не хотіла б я відкритих шаф. Я б хотіла закриту шафу, як я зробила в своїй квартирі, щоб не бачити ту кількість пряжі, яка куплена, та інших матеріалів, і вважати, що мені її не вистачає. От. А крісло під торшера в мене є, так, і я люблю в'язати. І велике вікно, да, хотіла б, і хотіла б багато світла. Так, з якою людиною я вже відповідала. Що може викликати в мене захоплення від людей? Мабуть, що вміння творити, вміння бути позитивними. Дуже люблю гумористичних людей, які з гумором відносяться до будь-чого. Обожнюю людей легких на підйом, з якими легко можна зустрітися за 10 хвилин в центрі на чашку кави, чи поїхати в ліс погуляти, плануючи перед тим нічого разом. Так, як і чому ти в своїй творчості розповідала? А який з ваших архітектурних бюрочних проєктів вам принес найбільше удовлетворення, реалізацію? Як так інтересно. У мене був дуже класний проєкт котеджу під Києвом на 100 квадратних метрів. Там вийшла затишна в такому англійському стилі бібліотека. Ми зробили мансардні вікна в два шари з таким величезним кількістю світла.
мені замовниця дозволила купити сантехніку, яку я хотіла. Там ще був в мене ландшафт 40 соток, повністю мій. Так, перебили нас. Коротше кажучи, той проєкт був дуже класний. І це, до речі, останнє запитання. Також в мене був проєкт, всі проєкти любиш, насправді. Був проєкт маленької квартири, один серед останніх. Там, мені здається, у мене було менше, ніж 50 квадратних метрів. Я змогла там зробити і спальню повноцінну, і гостьову спальню. Не питайте, як викрутитися, і зробити ванну повноцінно, і гардероб. І кухня у нас вийшла така велика, тому що замовниця любила готувати, їсти. Тож такий теж проєкт приємний вийшов. Я задоволена ним. От. Як будь-який дизайнер, я рахую, що найкращий проєкт у мене попереду. От, це всі запитання. Я вам дуже всім вдячна. Зараз трішечки поверну камеру на себе. Так. Я завдяки вам прописала одну писаночку, зірочку прописала, зробила перший шар з пташками і ось таке яйце. От, дуже вам вдячна всім за запитання. Тож, в мене 5 переможців. Лідія Князєва, яка вгадала майже вгадала кількість країн. Мирослава Степанченко – запитання за благодійність. Лариса Коломієць – запитання за райдугу. Knitting with Soul – про пряжу запитання. І Віталія Федоренко. Ці 4 людини, я чекаю вас, ви особисті, ви Instagram, домовимося, скажете, де ви живете, щоб я вирішила, і звідки мені простіше відправляти вам невеличкі подарунки. Давайте, в мене руки всі у воску поляпала. То нічого. Всім бувайте, до зустрічі в п'ятницю в тижневому влозі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях і підтримайте вподобайку. Я знаю, такі відео дуже рідко дивляться. Тож, сподіваюсь на вашу зворотню відповідь. Поцілунок вам і все буде добре. Бувайте.